А я й не відав, що вони лихі думки замислили супроти мене, бо я виявив тобі мою справу. Це справді пророк, інші казали, це Христос. Ще інші говорили, хіба з Галілеї приходить Христос. Хіба в Писанні не сказано, деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. Сні, отці, дорогі семінаристи, улюблені брати і сестри, як кожного року семінарійні спільноти зустрічаються на своєму з'їзді, який вже черговий раз відбувається у Львівській архідіецезі. Цього разу зібрала нас особлива нагода святкування 25-річного ювілею відновлення Вищої Митрополічої Духовної Семінарії у Львові. Її історія сягає в далеке минуле. Посвідчать історики, нараховує вона понад 300 років існування. Семінарійна спільнота переживала різні часи. Були періоди великого розквіту і часи страждань. Ці останні на багато років зліквідували і зупинили діяльність семінарії. На щастя, ніколи не забуто про її існування та про тих, які творили її історію. Після війни багато священників, вивчених і висвячених у Львові, разом з вірними виїхали до Польщі, не забуваючи про свої коріння. Одним з вихователів, який ніколи не зрікся своєї львівської приналежності, був кардинал Мар'ян Яворський, який, як львівський митрополит, покликав на ново до існування нашу семінарію. З вдячністю згадуємо про нього сьогодні, довіряючи його душу Божому милосердю. Покрійні прохання, молячися про благословення Боже для усіх наших семінарій і наших семінаристів та вихователів. Благословенне Господи, просимо, Господи, дозвол перепросити Тебе нашими дарами. Дощо святий ці дари носить Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. З Христом і в Христі, тобі, Боже, вже всемогутній,
Святого Духа, і прости нам провини наші, Саша, вот